Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми розпочинаємо серію коротких відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Кожна серія буде присвячена якійсь одній задачі, одному інструменту або одному аспекту використання сервісів генеративного штучного інтелекту. Перші кілька відео будуть присвячені сервісу Leonardo.ai. Тому якщо ви ще не зареєстровані, заходимо на сторінку Leonardo.ai, натискаємо Create an account і далі простіше всього зареєструватися за допомогою Google аккаунту. Після входу ми потрапляємо в таке вікно. Перемикання між режимами роботи сервіса відбувається у лівій частині екрану. Сервіс Leonardo.ai відомий генерацією зображень за текстовим промптом. Приблизний переклад за текстовим описом. Сьогодні ми розглянемо один із інструментів режиму Canvas Editor. Задача, яку ми сьогодні розглянемо, наступна. У нас є зображення. Це може бути реальна фотографія чи згенероване зображення. І ми хочемо додати туди щось таке, чого там взагалі не було. Перш ніж щось додавати, подивимось на екран. Ми бачимо тут блакитно-рожево-фіолетову рамку. Саме в межах цієї рамки і буде відбуватися генерація. Розміри рамки можна змінювати від 512 на 512 до 1536 на 1536 точок. Ну, зробимо її поменше. Чим менше розмір рамки, тим менше забирати в нас буде токенів. Тепер завантажимо те зображення, до якого ми хочемо щось домалювати. Скажімо ось це. Пересуваємо рамку так, щоб вона охоплювала цікаву нам область. Вмикаємо інструмент Sketch. Та починаємо малювати якийсь ескіз, каракулі. Товщину та колір налаштовуємо у верхній частині. Скажімо, ми хочемо намалювати якийсь середньовічний замок. Ось такий ескіз замку. Цей набросок приблизно вказує, де має бути новий об'єкт, його приблизні розміри, приблизний колір. Далі в нижній частині пишемо текстовий промпт, тобто підказку, опис того, що хочемо намалювати. Пишемо англійською мовою. Наприклад, середньовічний замок на горі. У Canvas Editor є 4 режими роботи. Для цієї задачі обираємо режим Sketch to Image. Вмикаємо його. Перевіряємо, щоб був увімкнений перемикач Override Defaults. Обираємо кількість варіантів за одну генерацію, скажімо 4. Параметр Input Strength визначає, наскільки близько результат буде схожим на наш ескіз. Частіше за все, оптимальним є діапазон від 0,15 до 0,35. Поставимо десь так. Кількість токенів, що будуть використані для генерації, вказані маленькими цифрами над кнопкою Generate. Натискаємо. Дивимось на запропоновані варіанти. Ну, якісь вони не дуже. Можливо, нам треба трішки збільшити
горизонтальний розмір вікна генерації. Робимо це. Оскільки при генерації враховується лише та частина зображення, що потрапила у це прямокутне вікно, а я намалював ескіз дуже близько до границь вікна, спробуємо дати сервісу більше контексту з нашого зображення. Знову натискаємо. Значно краще. Це не дуже. Скажімо, мені подобається оцей. Якщо нас все влаштовує, натискаємо Accept. З'явилось зображення, яке ми можемо зберегти на наш комп'ютер, download. Зберігається у форматі PNG. Якщо ми не змінювали розміри нашого зображення, то ітогове зображення буде саме того розміру, як і початкове. Порівняємо результат з нашою фотографією. Стало? Було. Хочу наголосити, що тут немає єдино правильного способу використання цих інструментів. Я демонструю лише один з можливих способів, який мені дає бажані результати. А ви експериментуйте. Якщо знаєте більш ефективні способи досягти подібних результатів, пишіть в коментарях під цим відео. Хай щастить! До нових зустрічей!